Гибрид, вы меня только что. Я знаю, что вам не сподобалось качество камеры не настроено. Я забыл настроить, но я буду снимать на ней потом. Я зараз снимаю на свой телефон. Оцени качество, яке краще там чи тут, а зараз. А я, знаете, что подходит Новый рік. Був Миколая. Я забыл для вас два нових інтро, на початку, на кінець. Думаю, вам дуже два сподобається. І перше відео, так само, як ви вам поясняєте, не вам чорт сказати не буде, так все, все подивитись. І, а ви ставте лайки, підписуйте на канал, пишіть коментарі, що ви хочете, щоб я вам знімав. І мені ще писали в коментарях, які я хочу челенджі. Ну, що я знімав челендж. А ви під тим відео напишіть в коментарі. Хто напише саме краще челендж, я буду ним, ну, якраз один. І той челендж, з яким я буду його іспользувати. Типа, ну, понял, короче. І ви ставали, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми переходимо до початку відео.